розроблено ряд законопроєктів. Це законопроєкти щодо створення дорожнього фонду. Це законопроєкти щодо децентралізації Укравтодору. В нас також підготовлено ряд інших і постанов Кабінету міністрів України, і законодавчих ініціатив щодо введення системи толінгу, так званої збору з вантажівок, вага яких перевищує 12 тонн, і вони їздять територією України. В нас підготовлено постанову про введення контролю FIDIC за якістю будівництва українських доріг. І з існуючими вже двома законопроектами, які внесені в парламент щодо вагового контролю, ми створюємо фактично так званий кодекс автодорожньої індустрії України, який передбачатиме докорінну реформу Укравтодору, який передбачатиме ритмічне і системне фінансування галузі. Тільки створення дорожнього фонду дасть нормальний шанс для розвитку галузі, тільки запровадження вагового контролю дасть шанс для збереження українських доріг. І, власне, цей процес повинен бути прозорим від початку до кінця. І що я хотів особливо наголосити, ми тримаємося з кращими європейськими стандартами, коли над витратами і плануванням дорожнього фонду буде спостерігати, нести відповідальність Наглядова Рада, яка з нашої ідеї повинна складатися як з представників уряду, так і представників парламенту, громадськості і, що найважливіше, експертів, які безпосередньо розуміють, які саме ділянки, які саме напрямки мають стратегічне значення для держави і на яких треба робити пріоритетний наголос.